80 сантиметрів, 39 кандидатів. Бюлетень на вибори, які відбудуться трохи більше як за тиждень, найдовший за всю історію президентських перегонів. Партія для першого туру майже готова. Документ буде пісочного кольору з високим рівнем захисту. Перші примірники бачила Наталя Заморська. Продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Як від Києва до столиці Уругваю або понад 24 тисячі кілометрів. Саме такою буде довжина усіх бюлетенів, якщо викласти їх один за одним. Підрахували в ЦВК. Кожен 80 сантиметрів. Така значна довжина бюлетеню, по суті, ускладнила процес друкування. Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. Тобто така в нас зараз специфіка з друкуванням цього бюлетеню. Прізвища 39 кандидатів стоятимуть в алфавітному порядку без нумерації. Документ намагалися максимально захистити від підробок. Бюлетень має аж 10 ступенів захисту, тобто майже як гроші. Зокрема, на ньому нанесено захисні волокна, які в ультрафіолеті світяться жовтим, а також 2 антисканерні сітки. Тому якщо хтось спробує скопіювати документ, на копії зверху з обох боків з'явиться напис «Увага!». Для друку замовили навіть спеціальну фарбу, якої немає більше ніде у світі. Ця фарба вона є ексклюзивною, тому що у нас заключений договір таким чином, що ніхто, крім нашого підприємства, в світі сьогодні не може цю фарбу саме такого складу, який є секретним, використати для друку. Термохромна фарба, яка під дією термовпливу зникає, вона теж має свідчення в ультрафіолетовому опроміненні. Бюлетені з'являються на світ у 3 етапи. У цьому цеху їх друкують. Бумага проходит через машину, делается оттиск, и на этом столе мы контролируем качество печати. Правильное наложение красок, и чтобы не было никаких искажений. Далі в цеху високого друку наносять номери виборчих дільниць, теж захисною чорною фарбою, яка зі зворотнього боку на вигляд червона. І третій етап, де ми зараз знаходимося, це фінішна обробка, це розрізання аркуша на 3 частини, оскільки на аркуші поміщається всього-навсього 3 бюлетені, і упаковка. Щоб устигнути до виборів, працюють у 3 зміни. Почали друкувати ще 8 березня, закінчать до 24-го. Один бюлетень державі обійдеться в 4 гривні 26 копійок. Попереднє замовлення зробили одразу і на можливий другий тур перегонів. 165 мільйонів 587 тисяч 213 гривень. Це уточнена вартість, враховуючи повторне голосування. На закордонні виборчі дільниці бюлетені поїдуть із Києва, проте не всюди. Наприклад, наші полярники на станції «Академік Вернадський» в Антарктиді друкуватимуть їх самостійно, на принтері. Поїзди туди не ходять, літаки рейсові не літають. Тому виборчі бюлетені на цій дільниці будуть виготовлятися сама виборча комісія, так само, як і протоколи про підрахунок голосів виборців, так само, як і списки виборців. Комісія теж складатиметься із самих полярників. Вони ж і спостерігатимуть один за одним. Активність обіцяють 100%. А процес голосування знімуть на відео. Як це буде, неодмінно покажемо 31 березня у спецвипусках «Сьогодні». Не пропустіть. Наталя Заморська, В'ячеслав Філюшкін. «Сьогодні», канал «Україна».